В основу занять з пісочної анімації для дітей вкладена психотерапія, розповідає керівниця студії з пісочної анімації Оксана Мергут. Каже, робота з піском має надихати людину, коригувати її психоемоційний стан та зцілювати від травм. Вона працює над тим, щоб допомогти сама собі, тобто самозцілитися. Пісок – гарний матеріал для самозцілення. І, звичайно, ми бачимо образи, ми бачимо те, що дитину турбує. І тут уже можна скоригувати, як допомогти врівноважитися психологічно. Аби навчити дитину роботи з піском, починають з простих вправ, аби натренувати руки. Тепер великий пальчик десь. Раз, два, три, чотири. Так, на моє зайдіть, ось так. Великим пальчиком, великим. Щоб створити картину, ось тут буде кольорова картина на великому. Нам треба потренуватися, щоб там вже не зіпсувати. На сьогоднішньому занятті діти створюють картину «Ангели над Україною», яку прикрасять кольоровим піском. Анна Рубцова, киянка, розповідає, в столиці також створювала картини з піску. Мені дуже подобалось. Мені дуже сподобалося тим, що це пісок, і з його допомогою можна створювати анімації й картинки. Разом з дітьми переселенців безкоштовно можуть займатися й місцеві. Хмельничанин Максим Гриб розповідає, що створював раніше з піску. Я малював якихось там хомяків, які я пам'ятаю, моя зошита списав на тих хомяків. Подобається, що пісок м'який. Одночасно в студії можуть займатися шестеро дітей, каже Оксана Мергут. Відвідування занять за попереднім записом. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.